Сирена розкар. Робимо вдих, витягаємося назад. Видих вниз, Атанасана, ставимо руки. Права нога назад, вдих. Поставили коліно, видих. Підіймаємо ручки, вдих. Видих, ще раз вдих. Плечі опущені і вниз, видих. Підіймаємо ногу, вдих. Ставимо планку, видих. Собака мордою вниз, вдих. Видих, штанга намаскар. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Підставляємо ліву ногу, вдих. Видих, підставляємо праву. Вдих, підіймаємося вгору, витягаємося назад. Видих. Ще раз вдих. Опускаємося в Атанасану, видих. Стрибок назад, затримка дихання. І вдих. Видих, округлила спинку. Вдих, права нога назад. Видих, коліна до чола. Ще раз вдих, права нога, ліва рука. Видих, поставлена на землю. Ще раз вдих. Видих. Вдих, ліва рука, нога вгору. Видих, коліна до чола. Вдих, ліва нога, права рука. Видих, поставили. Ще раз вдих. Баласана, видих. Підіймаємося, вдих. Скручуємо тулуб вправо. Видих, вдих. Вліво, видих. Ще раз вдих. Ставимо ручки. Підіймаємо ноги, видих. Підстрибуємо, вдих. Видих. І підіймаємося, вдих. Видих. Сьомий місяць. Вдих. Опускаємо плечі. Нахиляємося праворуч. Видих. Вдих. Ліворуч. Видих. В центр вдих. Нейтральне положення. Видих. Розвертаємо стопи. Вдих. Розвертаємо праву ногу. Видих. Вдих. Розвертаємо ноги прямо. Управляємо спинку. Видих, ставимо коліна. Розвертаємо ноги, вдих. Видих, сідаємо. На іншу ногу, вдих. Розвернули, поставили на коліна, видих. Підіймаємо ноги, підставляємо, вдих. Розвернули праву ногу, видих. Підіймаємося, вдих. Видих, розвернули ноги. Підставляємо, збираємо ручки, вдих, плечі вниз, праворуч, видих. Через центр вдих. І видих ліворуч. В центр вдих. Видих. Намасте.